Привет, бандити. Вибрався покопати сьогодні. Подивіться, там ззаду має за спиною поле вже убране. Жалко, тільки не передісковане. Ну, подивіться. Вчора цілий вечір гострив. Так що я думаю, навіть тверду земельку зараз покопаю. А як буде сильно жарко, ще взяв сьогодні з собою такого бриля. Знаєте, де я його купив? В Закарпатті їздив я туди віддохнути. Там і в замках був різних. Який там Мукачевський паланок, Ужгородський там замок був. Кстати, на фотка там такі різні прикольні артефакти в них всередині є. Ну і, звісно, ще вийшло мені з ведучою сфоткатися. Ну, то вже таке. Не знаю, таке інтересне вам відео бачить чи ні. Може, колись пізніше закину. А сьогодні у нас коп. Коп і ще раз коп. Погода шепче, красота. Дивіться. Хмарно, класно. Хмарно, класно. Остається тільки одна загвоздка, аби находки були. Так що не переключайтесь. Так, да, поле не дисковане. Ходить по підстерняна висока, та є ще удовольствие. Хочу показати, який красивий світанок. Ось цієї щось так з сторони захмор'я, наче дощик буде. Коротше, так я зараз походжу. Мало сигналів буде. Буду шукати дисковане поле. Це таке, вроді, містечко непогане, находки тут бувають доволі часто, но. Ну, щось не воно. Все, слідчий раз вже включу, коли щось знайду інтересне. Дивіться, що робиться. Уже даже поля почали орати. Так що я переїжджаю на другу місцинку, бо... О, там стерня по коліна. А тут дивіться. Тут уже все нормально. Я трошки не на місце поїду. Но все одно. Коротше, походив я по тій стерні. Не понравилось мені. Даже вірші получилися. Сигналів взагалі немає. І сповнив я те містечко, де з комрадом недавно ганяв. Оце відео, що ви коли помните. Зараз там зверху справа появиться. Ну і коротше, примчав я сюди. Дві минути хожу, вже ложку, патрон знайшов. Вон. Не дві минути, далеченька машина стала, минут п'ять. І виходить, тут по підсвечниками пробіжуся. Тут я ж кажу, тоді за 15 минут дві ж мені находок було. Різних там ключиків, краників і тому подобного. А ось, кстати, знайшов прикольненький такий бронзовий. Ключик, я так думаю, ось таке вирізане на ключик. Або це двойний ключик. Може з цієї і з цієї сторони. Ну, коротше, прикольна така шняга. Я такого навіть ніколи не бачу. Може саморобна чи щось тому подобне. От таке, коротше. Так що той раз не знайшов маняток, ну надіюсь, сьогодні хоч щось попадеться. А ні, то будуть находки прикольні. Однозначно. Друзяки, є кружок і зараз буду я його показувати. Так, де там? Не, розверну, нервно, бо це не діло. Нормально треба показати. Так, ось під самими соняшниками, які вже поцвіталися. О, це значить скоро уберуть. Треба тут походити. Ну то таке ямочка. Ямочка. Бачив я кружок. Ох, ну, сильно на двоєчку похожий. Ось він. Перша сьогодні монетна. Кружочок. Да, СССР бачу. СССР. І двоєчка. Так. Така, блін. Така красивенька двоєчка 50. Трошки в оклисах. В окисах.
Ну, то не біда, монетка непогана. А, в такому прикольному місці. Хтось там в углу відео то знімав. Монетку не знайшов. Так, все, побіг, нема коли. Монеток не густо. Фух, я раніше тільки одна попалась поки. Ось попалася прикольненька штучка. Хто знає, що це таке. Я ж таку похожу на ходу, тільки желізно. Це чи алюмініо. Непонятно. Короче, зараз покажу, що вона. Отак береться в палець. Тут друга ручка. І... А тут такі зубчики. Отут. І це, короче, ручна... Як вона? Машинка, що стригти. Отак чик-чик. Тут зубчики бігають і волосся вбирається. Ну, тільки ручка одна попалася. На ходочки є. Треба ходити багато шукати. Мусору тут капець скільки. Поганенький сигнальчик був, що зачіпалося. Єлі-єлі. А тут копнув. І кружочок. Ну щось кружочок нерівний якийсь. Я сховався від сонця, від вітру. Кружочок нерівний. Не пойму. Йо-ма-йо. Поняв вже. Донишко. Донишко. От батарейки. Обідно. Ну нічого. Жили люди. Значить щось згубили. Значить буду я шукати ще. Єсть. Малюпенький-малюпенький кружочок випав тільки що. Із рудки. І немає сумнення, що монетка. Така малюпенька, наверное, одиничка. А де така тут ще кераміка? Чи фарфор, чи що? Товщина всяка його. Так, де той малюпенький кружочок? Опачки. Єсть. Ну, бідненький убитий. Ай, ховаюся, ховаюся. Короче. Пацієнт скоріше мертв, чим жив. Зараз може трошки протру, гляну, що воно. Фу, блін, другий облом на сьогодні. Така красива монетка показалась. А насправді теж з батарейки донишко. Блін. От так. Дивіться, яка ще находка. Це ж я не пам'ятаю, це я знайшов. Це тут і була поясок із ручної гранати. Таке в полях можна знайти теж. Время кончається. Попробую ще чуть-чуть побігати. Так, і ось приїхав я додому і розклав свої находки. Ну, вірніше, не находки, а мусор. Ну, передивився, роздивився, там деяких пару прикольних штучок є. Ой, так, ось сюди дощик у нас прийшов, намочив, все помив находки. Ну що, поїхали. Ось таку приблуду я забрав, казав те, що з гранати. Я думаю, легко і просто піде на металолом. Зривоопасного нічого немає. На макет теж нічого красивого тут немає. Ну, на металолом туди дорога. Кстати, там трошки мідюшки попалися різних, трубочок, пластиночок і тому подобного. Ось різні такі техніки железяки. Оці штуки взагалі здовпали, я не знаю, що воно таке. Алюмінієві кусочки. Попадаються від якоїсь сільхозтехніки. Так. Це вже я казав, от машинки, що стригти. Ось така штука, похожа на отвертку, якось, мабуть, дерев'яшка вставлялася і крутилася. Ну, це шняга непонятна. Ложок купа, ось із тупора кусочок. Кстати, у мене там багато тупорів валяється. Може, кудись підійде та приварить, і буде красивий інструмент. Так, оце.
Вообще непонятно, что. А це, кстати, думав, ця, як і головка, що на гайку, на болтик не кидається. Ну, непонятно. Так, ну що тут по мусору? А, кстати, думав, попалася мені от якоїсь старої лампочки, оцей цоколь. Придивився, коли ні. Ще й цвіт на зелений стався. Це от фляги. Кришечка. От алюмінієвої фляги армінської. Кришечка така. Так, сюди її. Пружинки різні. Ось теж щось алюмінієве. А ви ще, кстати, подивіться. Зубна паста апельсин. Содержить натуральні та-та-та. І антисептична. Ну, судя по ГОСТу, он кінці 70-й год. Наверно. А так я точно не знаю. Так що в те время вже такі були апельсинові. Прикольні зубні пасти. Ось теж якась сняга. Да, кстати, оцих кусочків із чавуна, що пічку ставили, капець скільки були. А на двох кусочках ось їх вже поклав. Зазирнувся. Побачив таку красивеньку. Красивеньку емблему. Тільки непонятно, що воно таке. А мені кажеться, якийсь довоєнний СССР. Вон там Жданов, там Треп. Значить, якийсь був цей. Ну, коротше, що то довоєнне однозначно. Тільки непонятно, що шукав Жданова завода. Ну, взагалі не знайшов. Знайшов тільки якийсь в Петербурзі був корабельно-строїтельний. Ну, мабуть, це не з цієї опери. Ну, а так, може, хто знає, такі попадалися. Може, ще Жданов артель була. Ну, непонятно. Так, ще попалися. От така штучка. Теж в інтернеті не міг знайти нічого по ній. Ну, підказали люди, що це може бути угольний мікрофон. Тобто із телефона. Там 50-ті, 60-ті года. Ну, може і таке. Кстати, ще така прикольна штучка попалася. Ну, прочитаєте. Ану, глав парфюмер Харков. НХП. КФ. Коротше, це така коробочка з-під вазеліна. І випускалася вона з 1936 по 53-й год, по-моєму. Так що, така прикольненька штука. Може, даже довоєнна. Не знаю. Хай собі тут тихенько лежить. От попасть такий ще дзвоночок з велика. Коротше, як мусорка. Сигналів було куча. Ну, время не було, щоб накопати. І попалось мені дві монеточки всього-навсього. Ну, не дві, а півтори. Ось така двоєчка зачухана 50-ї. Кстати, в альбомі вона такої немає. Трошки підобітенька, ну хоч така буде. І я думаю, що це була одиничка розпласкана. Взагалі розібрати нічого невозможно. Отправиться вона до отієї п'ятірки розпласканої, що весною знайшов. Так. А, ще хотів по цих гільзах. Зараз візьму в руку, покажу. Коротше, з десяток попався. І на всіх різні клейми. Ну, подивіться. От такі воно. 33-го года, 35-го. Ну, одна даже, де воно, Т08, по-моєму. 908-го года. Ось 32-го. Десь 27-го бачу. Ну, коротше, жодної одинакової. Ось. Де воно? 40-го. Ну, коротше, словом, одним словом, мусор. Понятне діло, що вони вже не боєздатні. І просто їх цвіт мед можна легко здати. Переплавлять на щось полезне. В общем, такий в мене
поганенький, можна сказати, куб. Але я не сильно не розчитував на пару часиків вибрався. Ну, часика три було. Тому я думаю, така ще пробка. Кременчуцький винний завод. Тому я думаю, і показати так немає чого. От якби, звісно, ви поскидали свої находочки, а хто не знімає відео, а просто ходить копає, щось інтересне, прикольне попадається. Відео, може, не хоче, чи не знає як, чи не вміє. Та я, в принципі, не вмію, так, для себе знімаю. То скидайте мені фотки своїх находок. Можна там підписати якось їх. Хочете, буду називати, то скидає. Хочете, анонімами оставайтеся. Ну, я думаю, так буде набагато інтересніше. Я буду ходити копати, находочки, та плюс ваші якісь інтересні вставляти. Так що, пишемо. Там знайдете мене і в Фейсбуці, і в Інстаграмі, і в Однокласниках, де тільки захочете. Так що все. Всім пока. Не забувайте там палець поставити. А може кому і не понравилося. В общем, такий коп вийшов. Без прикрас. Ще забув сказати. Попалася мені одна находочка. Я її, звісно, з собою не взяв. Та й смисла немає. Зробив фотку. Зайшов в інтернет, подивився. А то, оказується, скат 52-го року. Доволі нечастий. Звісно, якби такий ціленький, то можна було за нього і грошей торгувати. Там хтось, може, великі старі реставрує. І треба оригінальні скати. Ну, а так, кишку прикопав там його на полі. Щось в останнє время я почався забуватися і забув саму таку неоднозначну находочку показати. От такий ключик двойний, мідюшний, почистим, дивіться, як червоним проливається. Ну, бачите, якийсь саморобний, коротше. Кроме того, що красивий, ніякого інтересу, ні історичного, навірно, в нього. Ну, не тим більше фінансового немає. А так прикольна така штучка десь почепити на якомусь картині, стенду чи тому подобному. От такий смішненький ключик. Два в одному.